Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо 22-гу неділю звичайну. На початку прочитаємо слово, щоб ми могли зрозуміти, що Господь хоче до нас сказати. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були, прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса. І, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї і усі юдеї, додержуючи передань старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і не споживають, повернувся з тарху, поки себе не покраплять. Та й багато іншого вони перейняли і дотримують. Миття чаш, хлеків, мосяжного посуду. Отож, питали його книжники та фарисеї, чому твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу, занедбавши, притримується в передань людського. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі і зрозумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло би її осквернути. Лише те, що виходить з людини, те осквернує людину. Знутра, бо серця людського виходять недобрі на мислі, розпуста, злодійство, бійство, перелюб, загребушність, лукавство, обман, безсоромість, заздрий погляд, наклеп, бунтючність, безглуздя, усяця поган виходить ізнутра і осквернує людину. Слово Господнє. Брати і сестри, сьогодні слово, яке нам хоче сказати Господь, говорить про це, що Ісус Христос приходить до нас, щоб лікувати наше серце. Але щоб лікувати наше серце, яке є повне зла, ненависті, заздрості, перелюбу, треба, щоб ми в першу чергу прийняли діагноз самого Ісуса Христа. Це діагноз сьогодні ми почули на кінець цієї Евангелії, що є в нашому серці. Що вона багато є в нашому серці багато лукавого, безсоромість, бунтовничість, що серце наше є хворе. Але нічого не дасть, брати і сестри, коли ми не приймемо цього діагнозу. Можемо бути людьми, які назовні дуже себе будуть поводитися, показувати себе людьми добрими, може буде робити якісь навіть добрі вчинки, але на кінець наше серце буде хворе. Бо на чому, браті і сестри, так насправді полягає ця хвороба? Вона полягає на тому, що в першу чергу ми не здібні, щоб любити і виконувати волю Бога з любові. Бо не можна виконувати волю Бога, якщо не любимо Бога, так насправді.
І тому на початку цієї Євангелії ми можемо почути, побачити, як приходять до Ісуса фарисеї і мають претензії до Ісуса, тому що вони бачать, що Його учні не поводяться так само, як вони, що не роблять за переданням старших, що, наприклад, не миють рук перед їжу. Що в тих учнях у Ісуса є так, як якась свобода, що дуже свободно себе ведуть. Чому вони так ведуть себе, учні, так свободно? Бо тому, що відчувають себе любимі через Ісуса. І ця любов, яку вони відчувають, яку досвідчають від Ісуса, та любов дозволяє їм бути насправді людьми свободними. І не можуть того зрозуміти фарисеї. Чому так вони поводяться себе? І мають претензії. І не можуть зрозуміти. Не можуть зрозуміти одну річ, то, що говорить Ісус, що ви намарно шануєте мене. На спосіб зовнішній. А йдеться про це, щоб ви внутрі мене шанували. То значить, що ви так насправді виконували це саму важну заповідь, щоб любити Бога і ближнього. Бо побачте, чому так багато передань старших, так багато тих різних законів думали фарисеї, щоб на кінець закрити цей сам важний закон, який є любов Бога і ближнього. Але чому вони це роблять? Роблять це тому, що бачать в одному собі нездібність до цього, щоб виконати цей закон. Але людина має внутрі, має в собі те, що щось, що вона потребує виконувати закон. Потрима в собі ten механізм внутрішній, що вона потребує виконати те, щоб бути оправдана. І тому видумали інше якісь передання, щоб на кінець закрити тим покривалом тих різних передань. Це саме важне, що відноситься до любові Бога і ближнього. Бо бачать одну річ, що не можуть того виконати, що не мають сили. А Ісус Христос сьогодні, брати і сестри, приходить і тобі, і мені також, сказати одну річ, що як ти сьогодні бачиш, що ти також не любиш Бога, що як ти також сьогодні любиш ближнього, то щоб ти сьогодні не закривав свого серця перед Ісусом Христом. Бо Він не приходить тому, щоб тебе судити за це, але щоб вилікувати твоє серце, щоб ти мог насправді любити Бога. А як Бог, як Ісус Христос лікує наше серце? Він пробиває наше серце своєю любов'ю. І то серце, як ти дозволиш, яке буде пробите Його любові, воно буде зцілене. Бо будеш мати досвід, що Бог тебе любить. Що є дуже близько людини, яка є людина нечиста. Яка в серці є багато цього поганого. Що є дуже близько грішника. Але що Він любить грішника. Ісус Христос, Бог, є так близько грішника, близько тебе. І Він сьогодні приходить, щоб тобі показати одну річ, що Він не прийшов рахувати тебе за твої гріхи, але зцілити твоє серце. І як ти сьогодні приймеш цю місію, яку Він має до тебе, то твоє серце буде так само свободне, як є свободне серце тих апостолів. Що вони мали цю свободу, бути дуже близько Ісуса Христа.
bo wyczuwali sobie na sprawdzie lubimy. Że jest ktoś, kto ich lubi. I tym, kto ich lubi, jest sam Bóg. I ta lubow będzie likować twoje serce. I nie będziesz robić się tego, co jest w twoim sercu. Ale odkryjesz swoje serce przed Bogiem. I nie będziesz більше potrzebować grać przed innymi, pokazywać sobie ludziną jakąś inną niż ty tak naprawdę jest. Ale będziesz z sobą, będziesz naprawdę mógł żyć w obecności Boga. Będziesz mógł przebywać w tym, jaki naprawdę polubił tebe do końca. Wydając swoje to wszystko, co nas baczy, że tebe niszczy. Jezus Chrystus, jak i bracia i siostry, przychodzi dużo blisko nas, przychodzi nie sądzić nas, ale żeby idę pro to, żeby ty przychodzi przyjął ten diagnoz, jaki Win daje pro twoje serce. A zobaczysz, że będzie likować tebe. Ten lik, to jest jego lubow, jaki może dać tobie na sprawdzie szczęście w twoim życiu.